Послідовник чи учень. Двоє викладачів якось розмовляли за філіжанкою кави, оскільки вони давно не бачилися, то розмова велася про все на світі. Раптом один із них щось згадав До речі, син мого сусіда Генрі казав, що став твоїм студентом. Так, так, Генрі відвідує моє заняття. Але він не є моїм студентом. У світі так багато послідовників, але так мало справжніх учнів.